12 загиблих і 36 поранених. Такі втрати сил АТО за останню добу. У котлі під Іловайськом опинилися бійці одразу 6 батальйонів. РНБО запевняє, допомога на підході. Брифінг затриманих на території України російських десантників. Воювати з українцями вони не хочуть. Великий розкол у партії «Батьківщина» і покидають ключові політичні гравці. А партія «Солідарність» змінює назву і голову. В Україні закінчуються ліки. Необхідних препаратів не закупили одразу за 18 державними програмами. Мітингувальники звинувачують голову тендерного комітету МОЗ по саботажі і вимагають його відставки. Ви дивитесь новини «ЮБІАР» в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. 13 загиблих і 36 поранених. Такі результати останньої доби для українських військових. Бійці одразу 6 батальйонів, уже 5 діб, перебувають у котлі під Іловайськом. РНБО факт оточення спростовує і запевняє, допомога на підході. Але комбат Донбасу Семен Семенченко каже, підмоги наші солдати не дочекалися досі. Відповідальність за це покладає на міністра оборони і керівництво АТО. Далі ситуація на сході станом на тепер. Ані в Маріуполь, ані в Новоазовськ противник не зайде. Українські війська отримують трасу попри потужний обстріл бойовиками, заявляють у РНБО. Натомість терористи захопили кілька сіл біля Новоазовська, зокрема Старобешеве, де вже розтрощили лікарню. Вибити їх до Маріуполя їде підмога, батальйон гвардійців на новій техніці, що була на параді. Як рухається військова колона, зафільмували жителі Кременчука. Загалом за вчора сили АТО знищили 200 російських найманців. Втрати противника складають 3 танки, 1 бойова броньована машина, 2 БМ-21 «Град», 4 міномети, 1 автомобіль та 1 установка 9А-52 «Смерч». Також знищено 225 терористів. Все це було знищено вогневим ударом артилерії по скупченню незаконних збройних формувань неподалік населених пунктів Горловка та Іловайськ. Тримають українські військові оборону в Іловайську. Там в оточенні терористів 6 батальйонів. Майданівський сотник, а нині боєць Дніпра Володимир Парасюк, зумів повідомити сестрі. Артилерія працює і терористів хлопці відтіснили. А командир Донбасу Семен Семенченко у Фейсбуці написав, що їх покинули на призволяще. Хоча в центрі Радбезу запевняють, допомога буде. Допомогу для сил, які знаходяться в Іловайську, доправлено, частину поранених евакуйовано. Проте, зважаючи на те, що там зараз ведуться активні бойові дії, ми маємо інформацію, що є ще поранені. Тому операції з евакуації поранених та доправки додаткових сил продовжуються. Тим часом бойовики накривають градами головні транспортні вузли Донбасу. Розбили залізницю в Макіївці, гатять по підприємствах Донеччини. Очевидці зафільмували, як снарядами накрили завод «Топаз» у Донецьку. За ніч донеччани нарахували 11 вибухів. Найбільше руйнувань у Петровському районі – це один із приватних секторів на околиці міста. Від осколкових поранень загинуло 3 мирних жителів. Снаряди пошкодили 2 шахти, спалахнула трансформаторна підстанція. У місті вже немає ще однієї школи і одного з центральних ринків. А в Луганську під обстріл потрапила ціла вулиця. Зайнялися кілька приватних будинків. Мінометним вогнем зрешетило висотку біля обласної лікарні. Про це пишуть місцеві жителі у соцмережах. Чи є загиблі – невідомо. А на східному кордоні російських вояків поменшало, кажуть у штабі АТО. Не підтвердилася наразі інформація про російську техніку з Ростова. Добу тому було зафіксовано колону приблизно 100 одиниць військової техніки, яка знаходилася неподалік населеного пункту Гуково Ростовської області. Інформацію щодо перетину кордону і перехід на територію України у нас немає. Тим часом на кордоні виростають перешкоди. Прикордонники разом із армійцями та надзвичайниками укріплюють східні рубежі, щоб не проїхали ворожі танки і БТРи. Копають глибоко – 3 метри. Для надійності тягнуть колючий дріт. Загалом хочуть укріпити 100 кілометрів рубежу. Будь-які інженерні споруди, які створюються на державному кордоні, основною своєю метою вони мають мінімізувати випадки незаконного перетинання державного кордону особами і транспортними засобами. В першу чергу ускладнити пересування. Росіяни запускають у розвідку свої безпілотники і гвинтокрили. Водночас речник інформаційного центру РНБО запевняє, Україна до провокацій готова. Іванна Скорик, Світлана Максименко, новини ЮБІАР.
Затримані з документами і зброєю. На території України російські десантники заявляють, що не хочуть воювати з українцями. Російські матері просять повернути їхніх дітей додому. Ситуація вкрай неоднозначна. Ще й з огляду на те, що позаяк Україна офіційно ні з ким не воює, військовополоненими затримані російські окупанти вважатися не можуть. Москва тим часом запевняє, її озброєні вояки, мовляв, просто заблукали. То які у них перспективи і чи можуть вони прислужитися Україні? Дізнавався Влад Сокольцов. Ніхто із нас не участвував ніколи в якихось конфліктах. А в це їх начебто втягнули обманом. Засмучені і вже миролюбні 9 з 10 затриманих російських десантників виходять до журналістів у столиці. Знову нарікають про командування, яке їх підставило, запевняють, замість обіцяних навчань їх відвезли на війну. Ніхто не знав. У нас були як учення. Ми виїжджали багато разів на такі учення. І багато разів були вже такі учення. Так же все робили. Ну просто тільки в інших містах. І знову клянуться, що прозріли. Пообщалися з вашими ребятами. Вони пообщалися з нами, ми поняли, що ми нормальні ребята, нам, в принципі, ділити нечого. І ми це осознаємо, що все на самом деле не так, як є, як показують по телевізору. А як це об'яснити тим, хто смотрить телевізор, це неізвісно, і нам особо не дадуть нічого сказати. Ми поняли, що дійсно йде війна, що війна є, а хто цим всім управляє, ми до сих пор не знаємо. Після прес-конференції всіх затриманих відправили під варту. Російські десантники 331-го полку 98-ї Свірської дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Федерації, які були затримані 25 серпня під селищем Дзеркальна Донецької області, доправлені в один з київських слідчих ізоляторів. Не сидять, склавши руки, і родичі десантників. Матері та дружини затриманих пішли до Костромського відділення Комітету солдатських матерів. Просять допомогти звільнити родичів. Цього ж вимагають і від влади Росії. Мій дитина, Почтовик Єгор Валерійович, знаходиться зараз в плену на українській території. Я Христом Богом вас умоляю, віддайте мені моєго дитина, верніть його живим. Син, мальчишки, ми разом з вами. Ребята, ми в будь-якому випадку витащимо вас із цієї передряги. Якщо воєначальники не підуть на це, підемо ми. Я жена Олексія Генералова. Леш, ми тебе любимо, ждемо вдома. Спасіть їх, допомогіть, верніть нам їх домой, обратно живими і здоровими. Обращаюсь ко всім, ко всьому правительству, к міністру оборони, к президенту. Верніть нам їх, пожалуйста, скорее. Командири костромських десантників, яких затримали в Україні, з їхніми родичами таки зустрілися. Розказали, що після вторгнення в Україну в полку є поранені та двоє загиблих. А щодо долі полонених, ведуть переговори про повернення в Росію. Вкотре запевнили, що десантники випадково опинилися в Україні і зустрілися з українською армією. Родичі полонених переконані в іншому, їхніх близьких вели в оману. Матері та дружини солдатів розповіли, їм погрожують у соцмережах. Влад Сокольцов, новини ЮБР. Надія Савченко сидітиме у Воронезькому СІЗО до 30 жовтня. Суд подовжив терміни утримання під вартою. Хоча захисники української льотчиці, що її бранкою утримує Росія, просили відпустити її під заставу у мільйон російських рублів. Сама Надія з'явилася на засіданні у футболці з українським гербом тризубом. Із судом спілкувалася виключно українською і наполягала – вона невинна. У Росії Савченко утримують від 24 червня, а не з 30-го, як це намагаються довести російські слідчі. Мене зробило на Україні, одягнули мішок на голову, навушники на руку, вивезли на територію Росії під охороною автоматчиків, утримували в російській гостиниці під охороною двох постійно озброєних чоловіків, які змінювалися кожну добу, які були озброєні пістолетами, наручниками, дубинками, газовими балонами. Після цього мене зробили вигляд, що знайшли, заарештували і потім утримують мене в СІЗО. Як ви думаєте, це законно? Таке зустрілися. Дві години за зачиненими дверима говорили у Мінську Петро Порошенко і Володимир Путін. Результат нульовий, кажуть міжнародні оглядачі. Український президент далі наполягає на втіленні свого мирного плану. Його російські колеги уперто говорять лише про негативні для Росії наслідки від угоди про асоціацію України з ЄС. Про підсумки мінської зустрічі Володимир Рунець. Дві години за зачиненими дверима. Після зустрічі до преси президенти виходять окремо. Петро Порошенко дає спільну прес-конференцію разом із головою зовнішньополітичного відомства ЄС Кетрін Ештон. Володимир Путін влаштовує власний брифінг. Прориву не сталося, проте сторони таки домовилися домовлятися. На мою думку, сьогоднішня зустріч значуща, адже нам вдалося зосередитись на двох основних темах для обговорення.
Головні теми – припинення вогню та закриття російсько-українського кордону. У діалозі з Путіним Порошенко знову спробував обговорити свій мирний план. Буде розроблено на базі мирного плану дорожня карта. Спробуємо через трьохсторонні контактну групу провести консультації для того, щоб якнайшвидше вийти на режим припинення вогню, який буде забезпечений представниками моніторингової місії Організації безпеки та співробітництва в Європі. Ще одне важливе питання – звільнення полонених. Ми дуже жорстко наполягли, щоб в першу чергу була досягнута домовленість про забезпечення миру та свободи для українських громадян, які незаконно утримуються незаконними збройними формуваннями. Натомість Володимир Путін знову, як і під час кримських подій у березні, грає у знайому гру. Вдає, що до протистояння на сході України не причетний. Навіть попри появу нових, неспростовних доказів присутності російських регулярних військ на Донбасі. Ми не можемо, от ми Росія. Мы не можем говорить о каких-то условиях прекращения огня, о возможных договоренностях между Киевом, Донецком и Луганском. Это не наше дело, это внутреннее дело самой Украины. Мы можем только способствовать тому, чтобы создать обстановку доверия. Ще один камінь спотикання – угода про асоціацію між Україною та ЄС. У Москві вимагають, її треба терміново переписати, щоб не зашкодити побитій санкціями російській економіці ще більше. Та кажуть, договір з Європою суперечить домовленостям між Україною та Митним Союзом. Київ непохитний, жодних змін до угоди не вноситимуть. А ратифікують у парламенті вже наступного місяця. Та із трьох представників Митного Союзу претензії щодо зближення України з ЄС були лише в Росії. Володимир Онець, новини UBR. Три головні виклики, що стоять перед Україною, саме із цього почав засідання Кабміну прем'єр. Передусім, це війна і усе, що з нею пов'язане. Відповідальність за це Арсеній Яценюк покладає на Росію. Шляхи виходу – це відновлення контролю над кордоном, припинення постачання Росією бойовикам зброї і обстрілів з її боку української території. Другий для України виклик – курс гривні. Долар росте буквально щодня, хоча прем'єр вважає 12 гривень за долар – курс для України цілком прийнятний. І нарешті третя проблема – енергетика. Мовляв, Росія узимку може припинити транзит газу до Європи і перекрити вентиль Україні. Ми знаємо про плани Росії зимою взагалі перекрити транзит навіть на країни-члени Європейського Союзу. І саме для цього їхнім компаніям дані вказівки максимально закачувати газ в сховищах на території Європи. Указ президента про розпуск парламенту набув чинності, а відтак кандидати вже на старті, а у політикумі рокіровки. Президентську партію «Солідарність» очолив екс-міністр внутрішніх справ. А зараз радник Петра Порошенка Юрій Луценко. Сьогодні відбувся з'їзд цієї політсили. «Солідарність» ухвалили перейменувати у «Блок Петра Порошенка». А новий очільник зауважив, нова назва для удару Батьківщини, Фронту змін та інших демократичних сил буде закликом до єднання. Прийшов на збори і президент, закликав зберігати чистоту партійних лав і залучати більше молоді. Коли я підписую документ, яким надаю згоду на використання мого імені в назві партії, це не проста юридична формальність. Це позиція, яка демонструє подяку не тільки членам партії, не тільки делегатам з'їзду, а всьому суспільству за те, що вони знайшли можливість об'єднатися навколо виконання моєї передвиборчої програми. Великий розкол у партії «Батьківщина». Із її лав виходять ключові політики. Причина кадрових змін – вибори. Депутати розглядали варіант формування нової коаліції, яка об'єднає усі демократичні сили на базі «Батьківщини». Але її лідери не змогли дійти спільного рішення. Очільник МВД Арсен Аваков повідомив у Фейсбук, що партію покинули спікер Верховної Ради Олександр Турчинов, прем'єр Арсеній Яценюк і ще залишають 14 парламентарів. Серед яких він сам – міністр інфраструктури Максим Бурбак, міністр юстиції Павло Петренко, екс-голова РНБО Андрій Парубій, заступник очільника партії Лілія Гриневич.
Ну і в Україні закінчуються ліки. Необхідних препаратів не закупили одразу за 18 державними програмами. Мітингувальники, що прийшли під стіни уряду, звинувачують голову тендерного комітету МОЗ у саботажі і вимагають його негайної відставки. Далі Денис Паладій. Рак молочної залози. Такий діагноз Ользі Фещенко поставили 2 роки тому. Жодної допомоги за державними програмами їй отримати не вдалося. Всі необхідні ліки купувала власним коштом. Гроші збирала серед друзів та у соцмережах. Його нема. 30% забезпечення було торік. В цьому році зовсім його нема. Навіть закупівлях його нема. Сьогодні пані Ольга разом з іншими онкохворими та представниками громадських організацій вийшли під Кабмін. У дефіциті ліків звинувачують голову тендерного комітету МОЗ Руслана Салютіна. Відтак вимагають від прем'єра звільнити його з посади. Мовляв, жодних закупівель із початку року урядник так і не провів. Відтак уже закінчуються життєво необхідні препарати для хворих на гепатит, СНІД, туберкульоз та рак. Голова тендерного комітету Руслан Салютін, на якого написано 3 докладних віце-прем'єрам, міністром здравоохранення і замміністра здравоохранення. 2 місяці прем'єр-міністр України не підписують ці документи. Для нас, як для пацієнтів, принципіально важливо. Этот человек обвалил все тендеры. Он должен за это ответить. Лист з проханням звільнити Руслана Салютіна передали і від організації пацієнтів. У Кабміні пообіцяли, прем'єр розгляне його вже найближчим часом. Оно буде зараз зареєстровано, вже получить номер свій і поступить в підрозділ секретаріату Кабінету міністрів, який буде працювати з ним, тобто буде готувати резолюцію. Думаю, що в течі у нас сьогодні, на цій неділі вже буде підготовлений проєкт доручення. Яким він буде, я сказати не можу. Активісти сподіваються, що тендери такі відбудуться найближчим часом, причому за прискореною системою. Денис Паладій, Андрій Григор, новини UBR. Із надією на порятунок. Наш наступний матеріал про 3-річну дівчинку Маргариту, у якої діагностували злоякісну пухлину головного мозку. Єдиний порятунок для неї зараз – хіміотерапія за кордоном. Маргарита стійко бореться за своє життя, але їй дуже потрібна наша допомога. А ну давай, стой. Чух. От так тупає. Давай. Маленька Маргарита дуже любить бігати. Ще місяць тому дівчинку було не зупинити. Та зараз ледве ходить. Після відпочинку на морі батьки помітили, у дочки проблеми з координацією, тож одразу звернулися до лікарів. Їхали, вона говорить, візьте мене до доктора. Ну, що не характерно, да, для 3-річного дитини. Візьте мене до доктора, у мене голова болить. Пусть мені зроблять укол, тому що у мене болить голова. Ну і все, приїхали до доктора, а тут біда. Діагноз шокував. Злоякісна пухлина мозку. Дівчинку шпиталізували, потім вже у Туреччині дитині зробили операцію. Однак хірургам вдалося видалити лише 1/3 пухлини. Стан здоров'я дитини погіршився, відняло праву сторону. Батьки кажуть, до операції Маргаритка любила вирізати з паперу сніжинки. Тепер ледве тримає ножиці. Капризничає. Вона розуміла, що раніше вона бігала. Остановити не можна було. А сейчас чего-то она сидит и не может ходить, не может побежать, она пытается, она стоять не может нормально. Хвороба дуже змінила 3-річну Маргариту, змусила подорослішати. Незважаючи на вік, дівчинка все розуміє. Раніше часто усміхалася, тепер плаче. Але батьки вірять, донька в них сильна, впорається. Вона посильніє нас, вона боєць. Зараз маленькій Маргариті терміново необхідна хіміотерапія. Фахівців, які можуть врятувати життя дитини, одиниці, і ті за кордоном. Тож родина виїхала у Білорусь. Попереду 4 місяці лікування та 6 курсів хіміотерапії. Можливо, кажуть лікарі, знадобиться пересадка кісткового мозку. Сім'ї дуже потрібні гроші. 42 тисячі доларів вони вже витратили на попередню операцію. Для кого це копійки? Ну, по більшому счету, це великі гроші. Це в районі 70 тисяч доларів, але це предварительна оцінка. Це може бути менше, може бути більше. Скільки на самом деле? Дай Бог, щоб це обійшлося копійками. Річ йде не о деньгах, а о здоров'ї. Тож сім'я Пилипців звертається до усіх, кому не байдужа доля маленької Маргарити. Бо без вашої допомоги такого довгоочікуваного нового року дівчина може не дочекатися. Смотри, яка сніжинка. Скоро Новий рік.
Ганна Бороденко, новини UBR. Остання гастроль Ляпіс Трубецької припиняє своє існування. І свій останній концерт легендарні білоруси дали у Києві. Запалювали рокери на стадіоні Лобановського, який фанати заповнили ущерть. Їх не злякали ані дощ, ані тригодинне запізнення музикантів. Чим Ляпіс Трубецької так припав до душі українцям, знає Ксенія Тартинська. 7 грудня 2013 року. Майдан Незалежності. Розпал громадських протестів. Білоруський гурт Ляпіс Трубецької замість анонсованого виступу у клубі грає для українців на сцені Майдану. Сергій Михалок не приховує власних політичних поглядів. Ми, білоруси, смотрим на вас з уваженням, восторгом і восхищенням. Ви настоящі молодці. Тому що своїм приміром ви показали, що з допомогою мужества, героїзму, солідарності і народного єднання можна не тільки боротися за свої громадянські права і свободи, але і реально дати відпор. А згодом їхня пісня «Воїни світу» стає одним із гімнів Євромайдану. За підтримку України ляписи розплачуються у Росії. Концерти гурту «Північний сусід» скасовує один за одним. Трохи згодом група заявляє, Ляпіс Трубецької припиняє своє існування, але перед тим – остання гастроль. 26 серпня, Київ, стадіон імені Лобановського, 6 вечора. Перед ареною сотні людей, налаштовані патріотично. Та на сьому публіку починають впускати. Людей зустрічає рясний дощ. Та це нікого не лякає. Глядачі дістають парасолі і дощовики. Та своїх кумирів доводиться чекати більше як 3 години. І ось нарешті Ляпіс Трубецької з'являється з темряви із традиційним привітанням. І стадіоном котиться міцна суміш білоруського скапанку та альтернативного року. Всі пісні із золотого репертуару. І знову «Воїни світа» уже у мирній столиці. Але найгучніші овації зриває спіч Сергія Михалка про ситуацію на сході України. Лідер гурту називає це бойовою молитвою. Пускай же той, хто возжелає землю ближнього свого, получить по лисьому хитрому ебану. Пускай той, хто візьме чужое, поперхнеться і подавиться лакомим кусочком. Пускай же тот, хто захоче розв'язати війну, здохне прежде, чим прольється хоч капля невинної крові. Загалом на концерт ляпісів прийшли понад 20 тисяч людей. Після фінальної пісні хлопці тікають. Подейкують, що поїхали доспівувати на закритій прощальній вечірці. Ляпіс Трубецької востаннє ще заспіває на сцені у Санкт-Петербурзі завтра. Ксенія Тертинська, Іван Чепорук. Новини UBR. Наразі все, але інформація оновлюється постійно. Будьте з нами. Побачимось.